Аби взяти маску, деякі пенсіонери показують волонтерам свої посвідчення, але це не було умовою їх отримання. Просто небо засоби захисту роздавали випадковим перехожим. Дехто брав маску, дякував і йшов далі у справах, а дехто навіть обирав її за кольором. А дехто чи то серйозно, чи ні, взагалі пропонував волонтерам обмінятись масками. Одну отримали, все. Інструкцію не дали нікому. Одягайте все, яку інструкцію? Слідуючий. Там ні. Давай поміняю. Хотіла вам. Слідуючий. Волонтери неодноразово просили людей дотримуватись дистанції. Проходимо. Слідуючий. Дівчоночки, давайте. Слідуючий. Чуть-чуть дистанцію. Ага. Все, слідуючий. А мужу не дадите, ні? Влаштували благодійну акцію одночасно у чотирьох районах Запоріжжя – Заводському, Комунарському, Шевченківському та Хортицькому. Наша волонтерська організація допомагає завжди дітям, пенсіонерам, тому в цей період вирішили, що необхідно роздати маски. Тому ми зібрали средства, заказали в ательє, їх пошили і роздали безплатно людям. Чорне ми заказували, нам шили, а біле – це просто нам дали презентом для того, щоб роздати людям безплатно. Адже придбати маску, кажуть пенсіонери, не тільки складно, бо в аптеках їх часто немає, а ще й дорого, якщо вони таки з'являються у продажу. Поки черга до мене дійшла, вже ні одної маски не залишилося. От як мені бути? Маску я купила за 75 гривень. Это для меня великие деньги. Я одинокая. Никакой помощи, ничего нету. Как мне быть? Где мне маску взять? В аптеках нет. Більшість присутніх під час акції були у засобах індивідуального захисту, а дехто отримав їх вперше. Приємно, що це робиться акція для всіх людей, тому що наші нардепи цього не роблять. Спасибо вам большое. Я сколько раз заходила в аптеке нету масок. Сейчас строго, нужно в магазин зайти в маске, в аптеку в маске. Значит, какой выход? Я не знаю из этой ситуации. Надо думать, наверное, в Верховной Раде о том, чтобы побольше этого делалось. Вот именно таких вот людей, добрых, которые берут, шьют сами. І роздають ці маски людям для защити від коронавірусу. Загалом волонтери роздали запорізьким пенсіонерам 425 масок. Валерій Калитан, Костянтин Грушко, ТВ5.